Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати на карті Горбані. Я тоді розібрався з тим багом, чому трактор не їхав. Взагалі найміт через крутове не міг їхати. А це поки він їздив. Виявляюсь, беру тут на полі, бачу, що він тут засів. Да, і ще один момент. Я купив знову Т-70-го. Він дуже дешевий. Це по-перше. По-друге, нам треба хоч якийсь трактор. А він майже найдешевший трактор, який є. Буду зараз ще купляти так само, щоб тягати ліс. Як воно називається, навіть без поняття. Зараз. Ось тут хай появиться саме дешеве. Будемо додатковий заробіток якийсь мати, тягати дерева. Найдешевше це в нас оце. Краску виберемо ось таку. І ми знову бідні. Але зараз треба МТЗом виїхати. Я надіюсь, що зараз помаленьку блокіровочку і повний привод включити, і він поїде. Да-да, іде. Пішов. Я не знаю, чому він тут засів, калюжа десь там. А тут якесь болото все одно. А якого біса? Не поняв. Гречка. А чому тут якоїсь єдине гречка вибрана? Я вже думаю, що вже посіяв і січмінь. І чому це воно так вже сіє? Але блокировку я вимкну, бо якщо він з нею загребеться, то вже й тоді нам ніщо не допоможе. Ліс я буду красти, скажем так. Цей МТС взяти в оренду, щоб ви знали. Бо ж той в нас, скажімо, вже повністю поламався. Да, це його МТС потрепаніший, але здається, в нього хоч мотор роблений. А в тому, скажімо, на рідний мотор нічого не робить. Ого. А можна якось? О. $150,000, чи той 140 навіть коштує. Наш Т-70-й Молдаван. Кадешник, як на його тільки не говорили. Бак 160 літр. Нічого собі. Це більше МТЗа. Як навалює. Ця методика відкривання складу вже потужна. Кабіна велика. Кабіна гігантська. О ні, знову він засідає. І знову нам виїжджати. Бачите, тільки права сторона сіла. Включаємо блокіровочку. Ой-ой-ой. Ні-ні, сівалку краще відімкнути взагалі.
Бо тік я її вмикаю, трактор сядає. Це ґрунт м'який. Посівалочка тяжка. Прям будемо тягнути по дорозі. Так, воно взагалі вмикається, я вже не пам'ятаю. Де там є якась клавіша Б? О, включається. А, Р. Ай, я не пам'ятаю, що тут нажимати. Так, КМ, управлять домкратом. Це піть, КМ. А на М тоді що? Поняв. Треба ще одне вкрасти. Надіюсь. Да. Я надіюсь, потягне. Керування жахливе. Так, МТЗ знову. Ті самі граблі. Взагалі щось не хоче їхати. Зараз знову там само засяду. Добре, давайте хоч передком їде. Ох, як ці усинисті ковбаси. Як їх нам довести? Мабуть, не треба. Не відчепити. Ну, вже краще.
Я сохраню гру, бо не знаю, можу світло потушити. Сьогодні взагалі не по графіку все. Лізь трактор зараз не буде перевернути, поки гра сохраниться. Ой-ой-ой. Майже. Майже забор поламав. Так, тут треба по великому колу. А що ще так повороти кидає? Їде не потужно, не швидко, але їде. Комусь солярку жре. Петь. Так, той знову засів, як завжди. Задовбав він. Прям те завод. Весь час. Чому завжди, як він грузне, то на якійсь височезній передачі? Той МТЗ був попроходіміший за цього. Так, я не поняв, а чому це ми? Щось він не хоче виїжджати. Вже нібито їде. Опять. Це якесь поле з цими калюжами. Нещасне поле так довго сіємо. А тут кулер є, вентилятор. Нічого собі, все по-сучасному. Ого, зараз витрата взагалі 100 літр на годину показує. Це 150, і добрий день. Що там таке? Дерево десь
з дороги зліз. Ох, капець, що ж ти? Попікуєшся. Капець просто. Задовбенило, що воно там? Ні туди, ні сюди. Я хотів їх два якось вести. З одним справитись ніяк не можна. Так, МТЗ-вка до сих пір не загрузила. Як це так? Зараз прикол буде, я блокіровку не вимкнув, а як же ж? Зараз загрузне. Ні, це складно. Чи якесь дерево довше в два рази. Тут трактор курожить ужасно. Дуб. Їх нагодую. Нічого собі, тут ведро є, може воно ще й якийсь стовп має. Бо в мене відер не було куплених. Керованість жахлива, швидкість мізерна. На спідометрі щось там цифра 30, я не знаю, що вона показує. Вік водія. Так, МТЗ в своєму режимі. А це як вже розуміти? Що він тут робить взагалі? Теж. Без його. Дивіться, калюжі тут вже немає. Висихає. Так, да. Гречки, дивіться, як мало йде насіяння. Прям дуже мало.
Але є мінус. Я гречку ніде зберегти не можу. Ну, її чомусь нема сховищ. Ну так, ігра. Що я зроблю? А сіяти ще ой-ой, як багато. Так, зараз деревина продасться. Наша крадена контрабанда. Скільки просіви роблю? Пець. Нога чухається просто. Вугля їхати на інше поле. Він по краю не їде. МТЗЮ. Давай, давай. Ой, я щось нажав. Я нічого не нажав.
номера якісь. Болгарія чи що? Значок заправки якоїсь, маршал, чи як вони називаються. Ого. Зачепив. Зараз на швидкості. Дивіться, чому вже не засідає? Це так висохло швидко. Да, після того молодавана МТЗ льотає, а не їде. Ну, з кабіні моста не чути майже. Не знаю, ячмінь може якось покропити. Ні разу не кроплений, а там бонус буде. Та його вже молотити, в принципі, дуже швидко. Покропити, порозкидати добриво. Бо кропилки то немає. О, дивіться, нормально так дало. 1060. Дві магнітоли. Потужно. Пшениця. Додатковий дрожжовий.
Не маленьке таке поле, можна було б купити, але зараз то грошей точно не вистачає. Але 90 там поле. Поїхав. А щось він. Я не знаю, щось в нього тут. Де старт? Що це таке? Що він робить? Переводить моє насіння. Це ж уже кінець. Не, ну це жахіття. Що вам ходить? Трактор. Типа, як я понял, його треба розвернути. Що то щось таке робив дивне? Не туди, не сюди. Дивно, цей трактор себе поводить до усрачки. До усрачки дивно. Розкидати добре, бо я їм точно не буду. То пробуємо підчепити культиватора. Піднімай. Керування. Я відчуваю, що зараз перекинеться. Це ще проти ОВС є. Якби не було, я не знаю, що це буде. Отягнути то тягне прекрасно. Це якось непривично їм. Дуже непривично. Травичка буде в нас, мабуть. Оце поле маленьке, зі от нічого там, один куб виходить. Не варто на його тратити.
Час. То тут не 16%. Гра неправильно считає. Тут соток 30. 25. Капець. Нічого не бачу. Керованість на висоті. Приборка, приборка. Чудо техніка. Але ж їм до усрачки незручно. Ми це зробили. Поїхати продати шерсть. Із яйцями.
Як кури ще живі, її вже другий рік не годую. А, ну черв'ячки їдять. Обезно, зразу два подона візьмемо. Розвертання працює ужасно. Та ну, знову важко. Це капець просто. Що це таке? Це круто просто. Нащо така нав'язка довго? Або таке безобразие виходило. Він нікуди так не заїде. Що його носить як? Браво, ще й згубить репідона. Де я зараз візьму магазин горбання? Фантастика. Як саме то завезе. Надіюсь. Пшениця. А тут що в нас? Бур'яни, да? Відборніший при тому. Ще й оранка потрібна. Ні, пішли в дупу, я не буду купляти. Голе поле. Я краще пшеницю куплю. Але чую, що ціна. Ні, не дорого. В тому, що в нас тут так нормально, так. Варто купити. Але ж мені треба добрива на ячмінь порозкидати. Або може і так буде. Коли я вже цю бідноту переживу. Чи в це поле купити, бо вже не хочу. Воно пусте. Нічого нема. Ти більш поціні, ну поціні, я. Наш ти заглушив, дядя. Як все інноваційно. Все? Нормальні гроші.
Да, треба минути. Минути цю трасу, бо зараз буде наймит їхати і по-любому. По-любому ці вантажівки вріжуться. Я його знаю. А тут знов їхати нема що. Я і сам заїду. Там якісь невидимі ями. Ями невидимки. Пусто. Що там у нас? Мішки добрива. Де воно? 33 тисячі. Ну таке. А нам же ще краси мішок треба на поле. Як то кажуть, кепсько. Ну, жесть яка, а не трактор. Нахромив же того подона. Вальцуй. Попробуй не заїхати. Так, цей тут буксує. Та мабуть я й добрива не порозпуждіть, ячмінь. А як я порозкладаю? Я ж то його потопчу. Вручну. А чомусь він якийсь маленький. Вже мав би бути. Коли він там молочається. Ну, через зовсім скоро. А, мені отут його молотити. А все одно в мене немає трактора з вузькими колесами. Да. Якось буде так. Нуль добрива. Та й таке. Купляємо. Ай, дивіться, тисячі не вистачає. Ну, смішно. Забавно. Поїдем самі. Два баки. Щось небагато. Щось яйця дешеві. Нехай сам їде. Я ж поле хочу купити. Пшениця буде. А це що? Це теж поле окремо? Я може його хватить купити. Купити. Скільки коштує? 16 тисяч? Поміняю поле на сапку. Пшеничка. Ай, хорош. Майже 2 гектари. Нормально.
Кажемо даремно. Що це таке? Бабина грядка. Так, ця територія до чого належить? Не ясно, непонятно. Чуть туди, чуть туди. Так, дивіться, як я буду робити свої поля. Оце буде одне поле. Так, хоп. Ось це буде одне поле, хоп. Ось це буде ще одне, мабуть, поле, хоп. І ось це буде одне поле, хоп. Ну і оце. Це те, що я поки що планую купити. Хоча, хто його знає. Може, з цієї сторони щось. 57-е. Бо я базу планую десь будувати нову, там, скажімо, десь ось тут. Це найкраще розташування тут зразу. Центральна дорога до магазина недалеко. На цю сторону поля, поля, поля. Я, ну, хоча бомбезний центр географічний. Ну, от як так взяти, десь, да, десь. О, бачите, тут у нас... А, це взагалі-то не рахується. Десь на 42-му полі. Щоб воно було туди доїхати, туди, але поки що плани тут. Тут на стадіон, здається. Тут ставки, рибу вирощувати. Да, полів у нас багатенько. Заводи. Заводи, дорогой. Пилку. І трактор на пускачі їде. Його можна не дати повноцінного запуску, а взяв, завів наполовину і поїхав. Так, я вже скоро почну заправляти зіла. Так, поїду, мабуть, я. Поки така нагода, глянемо контракти, якісь є. Да, на 2 мільйони. Ну, це прикольні. Вже було таке, вже я пам'ятаю. 53 поле, те саме. Ну, не вигідно, мені легше вкрасти дерево. Це ніхто не бачить. А що це воно валяється? А що це таке може бути? Реально. І що там кусок поліна робить? Що це таке? По-іншому ніяк. Тільки підняти. Мені показали, що гусениці здуті. Думав підкачати. Дивіться, чи може зразу щось тут сперти, якесь. Якогось дуба великого. Да, тільки ми його не доцубимо. Але й за дуба грошей буде. Вже одного тут пилячив у сусіда. Може ще одного спилячити. Але можуть посадити. Так, ще зараз він упаде отуди, то буде бомба. Не падай, ні. Ага. Перші проблеми. Так, я не знаю, що тут з модами на цю пилку стоїть. Ну, поки що все печально.
Не до цубить. Що пробує? Ну, на щось похоже. На якийсь фільм. Опустим. Так їде, непогано. Ну чому ці гіляки голє не живе? Ну це просто, і 25 фермі цього теж не буде. Оце гілля, воно просто бетон. Ні, гнися, ламайся. SnowRunner, Spin Tires уже, блін, 320 років назад таке зробили, а тут все статичне, дерев'яне, дубове. Жах. Просто жах. Нема слів. Нема слів. Куда там, нічого не бачу. Де там воно? Дивіться, це дерево. Не можна розвернутись. А що це так з випукною? Що вона вже? Що з трактором? Щось тут окраска зовсім ненадійна. Це що, за один день роботи він буде облізлий геть в нуль? Це буде печально. Це дуже печально. Ну, але зараз ще чуть-чуть і він на себе відробить. Ще одне дерево вкраде. Жах, що з краскою? Чим його красили? Глиною? Давай, чіпляйся, а не почепиться, бо воно йому важке. Зараз що? 5 тонн. Все одно важке. Нарешті, мабуть, вже це дотягне. Зараз він буде тут, як то кажуть, пукати. Ні, краще тут. Ось так зробимо і будемо. А не хоче. Словетна фізика ігри Farm Simulator. Це найкраща фізика. Таку фізику ще ніхто ніде не бачив. Вона божественна. І чим я зачепився за це бісове дерево? Що не так? Я зрозумів, тут все не так. Шановні розробники, я відрізав гіляку і якогось біса ланцюг відчіплюється. Що вони там, не могли кода до кінця дописати? Щось застряг. Сиділи такі, ай, не виходить. Ну його. Жесть, ну що там ще таке? Що ще? Я тут нічого не торкається. Покажіть мені ту навидимку.
Я поки що взагалі не тямлю. А, срана гілляка там зверху. Де ти? Де ти, бісова сатана? Поки що. Не минуло й 40 років. Давай, давай, куцюб, куцюб. Ми віримо в тебе. Я думав, гусеничні трактори не грузнуть. Чому трос не ослабляється? Взагалі. Що на цей раз? Хто мені знов там мішає? Хто тут піднасрав? Хтось наклав кучу під усеницю і трактор перестав їхати. Я вже не знаю, тут вже немає, що тут порочувати. Вже я не дерево везу, а ремок дров. Давай, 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 давай. Там уже таке вже, щоб не дотягти. Хоч не розказувати людям, бо засміють. А куди його несе? Ну це що? Це трактор. Мене дивує. Там спереду противовес треба 3 тонни вішати. Ще й застряг десь. Я поки що не буду їх чіпати, ті дрова, вони мені чуть підзадовбенили. Треба буде підчіпити. Ого, а що це? Поломка. Мені треба модифікацію пробирати, бо це глючево. Мене трошки вже починає напрягати. Але треба бути, мабуть, я саменький дядя, давай. Та заспокойся, що це таке? Що він? Неслухняний такий. Ну, ще тут сіяти і сіяти. МТС за даром продав. Шкода. Так, буду відмикати той мод. Да, він задумка дуже бомбезна, він мені сподобався, але він просто-напросто взагалі не дороблений. Він сирий, мега сильно сирий. Максимально. Так, скоро світло, мабуть, не стане. Я буду завершувати навіть не встигну засіяти. Треба хоч сохранитись. Ця гра не прощає помилки.
Ніколи та ніяк. Але нога чухається. Це називається ячмінь молотив сьогодні. Почухав. Почухав. Так, ще 2 хвилини в мене часу. Давай, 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 9-та передача. Що не їде, чи що? Давай, давай. Газу, газу. Газу, шнель, шнель. Ні, це завтра буде вже добриво внести, бо то буде бур'ян один. Бо то буде погано. Що там у нас? 2 хвилини, 2 хвилини. Цвай. Ай, цвай, драй, фір, ну, як зібент. Давай, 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 давай. Это так турбогаз. Чуть-чуть просів, зробив, не страшно, ніхто нічого не скаже, ніхто нічого не побачить. Скажем, кабани витоптали, це все. Блін, ні, то вже занадто треба. О, 1 хвилина. Давай, давай, ну що ж ти, дядько? Що там з МТЗом? Чому він їде так помалу? Давай, скорі. Давай, давай, давай. Давай, бо зараз світло потухне, давай. Зараз такий хоп. А відео то злітає одразу. Ну, якщо я запис не встиг зупинити. Комп'ютер гасне. Ну так, це вже все. Дякую всім за перегляд. Всім пока.